Нам нелегко було робити кінозйомки у цьому великому залі. Кожен квадратний метр площі тут заставлений десятками експонатів. Експонатів різноманітних, цікавих, оригінальних. Шкода, що багато з них так і лишилися за кадром. Ми хочемо показати вам кілька високоякісних виробів, що користуються підвищеним попитом у споживачів. Про нові моделі харківських велосипедів розповідати, мабуть, не варто. Марка загальновідома, товар надійний. А от біля дитячих меблів, виготовлених на вагоноремонтному заводі трамвайно-тролейбусного управління, давайте ненадовго зупинимося. Легкі, красиві і недорогі, вони зацікавили вас, чи не правда? А це будянський фаянс. Товар, так би мовити, фірмовий, поза конкуренцією. Взагалі, на виставці широко представлені вироби побутового, господарського призначення, посуд, різне кухонне приладдя, сантехніка тощо. Безумовно, товарів народного споживання у нас випускається з кожним роком все більше. А от асортимент їх оновлюється ще повільно. Наприклад, ХТЗ, верстатозавод, електроважмаш роками виготовляють один і той же ширвжиток, не турбуючись про збут. Інші ж підприємства, навпаки, випускають товари для народу малими партіями. Їх у крамниці не знайдеш. Та й про якість дбають в останню чергу. Але це тема нашого наступного репортажу.